У дитсадочок – із півторарічного віку. У дошкільних закладах Хмельницького з 1 вересня запрацюють нові групи для найменших. Їх ведуть в тих садочках, де немає великої завантаженості дітьми і в різних районах міста. Це заклад номер 40, номер 6, номер 49, номер 45 і номер 11. Процес подання документів буде відбуватися, як і зазвичай, через електронну чергу, яка у нас функціонує в місті. Про старт реєстрації заяв саме у ці вікові групи ми дамо додаткову інформацію у соцмережах і на сайті департаменту освіти. У групи планують набрати не більше 15 дітей. Залишати їх можна буде за бажанням батьків. Можливість буде і на повний день. Також збільшать кількість персоналу по догляду за малюками. За найменшими наглядатиме вихователь та дві нянечки. Меблювання має бути дещо іншим. Що саме? Ліжечка з перегородками. Має бути манеж, мають бути спеціально за зростом дітей меблі, це столи і стільчики, горщики, ми повертаємося до них, яких у нас не було вже досить довгий період. Горщики промарковані в спеціальній шафі. Ну і, звичайно, іграшки і дидактичне обладнання. Мають бути спеціальні шафи, індивідуальні для кожної дитини, окрема шафа і місце, окрема скам'ячка, там, де будуть батьки роздягати і одягати дитину. Крім того, для вихованців розроблять окреме меню. Меню буде затверджено відповідно до вікових норм цієї групи дітей із врахуванням особливості їхнього харчування. Думки хмельницьких матусь щодо такої перспективи розділилися. Для одних це нагода вийти з декрету раніше, інші ж не хочуть порушувати взаємозв'язок із крихіткою. Я своїх дітей віддавала в рік, я думаю, що це дуже позитивно. Вони дуже тягнуться до дітей, вони скоріше починають розмовляти, скоріше розвиваються. Я рахую, що це розвиток. Ще рано просто якось. Має бути зв'язок з мамою десь роки до двох, напевно ж. А ваші скільки? 9 місяців. 9 місяців тільки. Ви б віддали свою дитину у 1,5 роки в садочок? Ні. Мама на роботі, а дитину кудись потрібно подіти, а 1,5 року і теж і так, і ні туди, і ні сюди. Вашій скільки дитині? Рік і 10. Вже віддали в дитячий садочок? Чи плануєте? А плануєте у вересні віддати? Да. От тільки у дитячому садку наголошують, якщо батьки все ж вирішать віддати малечу на виховання у дошкільний заклад, мусять передчасно поцікавитися графіком сну та харчування і готувати дитину до ясельної групи заздалегідь.